Нам дуже сподобалася фотосесія від Зорі Файна, сподобався професійний підхід, сподобалася робота із моделями, тобто з нами, сподобалася така атмосфера свята, яку він вміє підтримувати, і радимо, і дуже, дуже наполегливо рекомендуємо співпрацювати. Пару слів від нареченої. Насправді, я страшенно не люблю фотографуватися. Але мені настільки було приємно фотографуватися, я настільки себе відчувала вільно перед камерою. Просто я відчувала себе зіркою, тому що мене фотографував професіонал. І з першої секунди ми просто знайшли спільну мову з ним. І я отримувала одне задоволення від фотосесії, абсолютно навіть не втомилася. Так що, Зорі Файн, це супер. Дякуємо, Зорі. Я думаю, що ми не раз звернемося. Да. Дякуємо Зорі, що він підтримував нашу атмосферу, безпосередньо дійсно приймав пряму участь у створенні свята і залишив такі чудові враження, зафіксував їх. Чудові моменти нашого свята, зафіксував на шикарні фотографії. Дякую.